Єлизавета Олександра Марія, або просто Єлизавета ІІ. Її величність королева Великобританії, символ нації. Людина, якою пишається, напевне, кожен англієць. От уже майже 60 років бабуся з бездоганною репутацією сидить на троні однієї з найрозвинутіших країн Європи. Є своя королева і у норвежців. Років так на 54 молодша. Маріт Бьорген – символ лижних перегонів. Одна з найтитулованіших спортсменок у своєму виді. На заході скандинавського півострова жартують, що у Норвегії є два типи людей, які люблять Бьорген і ті, які приховують свою любов до неї. А 12 років тому світ міг і не дізнатися про талант лижниці з великої літери. Професійно займатися лижними перегонами Бьорген взялася лише у 20. До цього всерйоз задумувалась над гандбольною кар'єрою. Та все ж обрала те, що в неї виходить найкраще. Перші Олімпійські ігри для тоді ще 22-річної спортсменки пройшли більш ніж успішно. У Солт-Лейк-Сіті естафета 4 по 5 кілометрів принесла норвежці срібну нагороду. Маленькими кроками Маріт йшла до світового визнання. Два поспіль сезони перед Олімпіадою у Турині Бьорген трималась на вершині світового рейтингу. Два великих кришталевих глобуси. Наколотити цілу купу медалей на іграх 2006 року спортсменці завадила хвороба. Бронхіт не дозволив набрати оптимальної форми. І вона задовольнилась лише однією нагородою – сріблом в індивідуальній гонці на 10 кілометрів. Свого шансу довелося чекати ще 4 роки. Утім, опускати руки норвежка навіть і не думала. Велика наполегливість і трудолюбивість – ось чим славилась Маріт. І це все попри те, що у неї бронхіальна астма. Хвороба зробила лижницю ще сильнішою. Більше того, у 2009-му вона домоглася того, аби їй дозволили приймати ліки, у складі яких є заборонені препарати. Лікар спортсменки неодноразово нагадував, що вона обмежена у диханні на 20% порівняно з іншими. І препарати, які їй доводиться приймати, лише частково заповнюють ці пробіли. У Ванкувері Бьорген довела, що не дарма перебуває на троні лижних перегонів. 5 медалей, серед яких 3 найвищого гатунку. Та найціннішим для Маріт стало визнання її королевою Олімпіади. Це ще більше мотивувало лижницю. У 2011-му на чемпіонаті світу вона виборола 4 золота та срібло, а в останньому сезоні повернула собі кришталевий глобус після 6-річної перерви. Багато звинувачень довелось стерпіти Маріт. Шокуючі результати доволі розізлили конкурентів, які звинувачували спортсменку у вживанні допінгу. Утім, Бьорген навчилась тримати удар. Виправдовуватись ні перед ким не збиралась. І далі змушувала опонентів дивитися собі у спину. І робила це з усмішкою на обличчі. Лижниця продовжує купатись у променях слави. У себе на батьківщині її вважають ідолом на рівні із найтитулованішим біатлоністом сучасності – Оле Єнером Бьорндаленом. Неодноразово визнавала найкращою спортсменкою Норвегії. Маріт встановила чимало рекордів. Випередила саму Єліну В'яльбе у кількості призових місць на етапах Кубка світу. У свої 32 вона володіє досить атлетичним тілом. Поки що норвежка не поспішає йти у декрет. Утім, не приховує своєї любові до малечі. Останнім ривком перед виходом на пенсію і влаштуванням особистого життя стане Олімпіада у Сочі, де Бьорген спробує довести, що не дарма її називають королевою лижних перегонів.